Тільки великогабаритів. Для них вже проблематично проїхати це перехрестя, яке має бути жвавим. Там далі ми бачимо ще один торгівельний центр. Зараз ми по хвилинку відволікнулися, подивимося, як тролейбуси все проїжджають і та яку вони мають можливість це зробити, як це для них взагалі чудово. Тобто ми над стоянками ні над чим не думаємо. Торгівельний центр, який побудований біля підземного перехода, також впливає на проїзд, впливає на життєдіяльність міста. От бачимо, автобус стоїть, тролейбус під'їжджає, він вже порушує правила, бо має зупинитися на пішохідному переході. А так не має бути.